розвантажується у нас на залізниці. Зараз доробляється благоустрій, щоб їх можна встановити там каналізаційні системи тощо. І вже на початку січня почнемо їх монтаж повністю. І протягом січня місяця плануємо туди заселяти людей. Що стосується людей, то в першу чергу вже буде створена комісія разом з органами місцевого самоврядування, з Полтавською громадою щодо визначення тих категорій, кого ми туди будемо направляти, або вже зараз розвантажимо там, в тих умовах, де, скажімо, в школах або в дитячих садочках знаходяться люди не пристосованих місць.